Друзі, отже, розпочинаємо сьогодні етер з з'ясування, що у нас відбувається з бійцями Торнадо. Як вам відомо, хто ще пам'ятає про них? Це люди, які заявили про випадки контрабанди в зоні проведення АТО. Так, і я намагаюся її додати зараз. Подивимося, чи нормальний в неї зв'язок. І вона повинна нам розказати останні новини з того, що відбувається. Так, намагаюся її додати. Нагадую, Торнадо – це один з підрозділів МВС, Міністерства внутрішніх справ. Коли почалося АТО, то Міністерство оборони України настільки непрацездатна організація, настільки, ну, абсолютно там роками займає, щоб щось змінити, для цього... Так... Пані Олена, знову намагаюсь вас додати. Якщо у вас немає нормального інтернет-зв'язку, а це повинен бути Wi-Fi, а для цього треба сісти поруч, як можна ближче до коробочки, поясню. Намагаюсь, зрозуміло. І тоді система дозволить підключитися. Чекаємо на пані Олену. Торнадо, вони заявили про випадки конкретні. Не просто заявили, вони зняли навіть відео. Так, пані Олена у нас відмовилась долучитися до відеостріму. Це вже цікаво. Це означає, що треба спочатку дивитися, куди тицяєш пальцем, потім тицяти. Ну, давайте ще раз спробуємо. Третій раз. І одразу щезло, і вона взагалі щезла. І будемо сподіватися, що вона зараз займається тим, що робить рестарт свого телефону і своєї системи. На жаль, поки що так. Торнадо під час... Так, пані Олена, я вас спробую зараз знову додати. Якщо не буде получатися, будь ласка, виключіть свій телефон, повиключайте все, що у вас там включено, може у вас комп'ютер чи якийсь планшет, потім включіть один лише телефон і може додавить. Давайте ще раз спробую. От, пішов виклик. У мене все працює нормально. Незважаючи на моє місце розташування. 360 камера я не зміг запустити нещодавно. Ну, то таке діло. Там 4K відео, там дуже з двох об'єктивів, там практично дві камери склеюють в один, щоб можна було роздивитися все на 360 градусів навколо. Там йде дуже серйозний поток даних і... коли ти подорожуєш, ну, 4G система не потягнула. В Неваді там десь, в степу я їхав, не потягнула. Так, очікуємо пані Олену, вона пише, що вона намагається додати її, і вона знов відмовилась. Вона знов натиснула щось таке, що відмовляє. Так, пані Олена, давайте беріть, виключайте свій телефон, упевніться, що комп'ютери, планшети, все, що де у вас є Facebook аккаунт, все виключено. І знову включайте телефон, а ми будемо на вас чекати. Отже, історія Торнадо. Коли я був в Києві, я розмовляв з адвокатом Торнадо. Мав навіть з ним інтерв'ю, яке десь ми
публікували, вже не пам'ятаю де. І там людина розказала, наскільки це все шито білими нитками. Ну, слухайте, чоловік великої хлеборобки, пан Матіас, просто виконав завдання, яке йому спустили зверху, це, ну, видно і очевидно. І люди, які почали казати про те, що ешелонами відбувається торгівля в зоні бойових дій, і під час, коли йде ешелон, ну, наказ обом сторонам, причому, не стріляти, щоб не влучити там в команду, що обслуговує потяг, то це каже про те, що таку ж команду, ну, якщо люди забажають, вони можуть віддати, щоб взагалі жодного пострілу не лунало, але постріли лунають. І це, ну, викликає здивування усіх адекватних, нормальних людей. Може, українці до цього звикли, вже до того, що не помічають. Але коли обидві сторони, ну, зупиняють вогонь для того, щоб якісь матеріальні цінності переїхали з одної сторони на другу, то, ну, вибачте, це не війна, це не зрозуміло що. Ну, тобто, воно зрозуміло що. Тобто, є люди, які повністю контролюють цей процес, і от вони придумали таке, мені здається, щоб, ну, по-перше, людей відволікати. По-друге, щоб будь-хто, якщо щось скаже, ой, хлопці, у нас хата неметена, щоб йому казали, та зачекай, там воно на нас, воно забор ламає, де воно там нападають, зараз не до того, щоб хату підметати, да? Для того, щоб провести нову редакцію закону про військовий стан, це сталося в 15-му році, і що сталося, якби було причиною, чому я вийшов на Майдан, де можна прописати просто пожиттєву узурпацію влади. Просто так. Так, пані Лена намагається знову до нас доєднатися. Ну, давайте будемо намагатися її додати. Нарешті. На цей раз запустилося. Алло. Алло. Ти мене чуєш, Рустаме? Так, да, я тебе чую і бачу, але щось. А що в тебе телефон? У тебе так підставки і нема для телефону, ти не придумала, да? Він зараз буде падати у нас, да, під час ефіру, чи як буде? У відповідь тиша. У відповідь тиша. Ну, що у вас там вже 4G зробили, да? Може, треба вже робити петицію, підписувати, щоб повернули назад 3G. А ви, ну, так, ну, по стелі ходити не треба, так, о, ти вже повернулася, ну, чогось замерзає, замирає. В тебе дуже слабий інтернет, там, да, я так розумію? Не знаю, я вже сіла взагалі он поруч. Ну, от так от тепер і не рухайся, і нічого не чіпай, і тоді ми можемо тебе бачити і чути. Нічого не трогаю. Хорошо. Добре, Маша, все, тікай. Мама зайнята. Ну, а якщо у дитини буде сахарний діабет з такою мамою, що занадто зайнята політика? Не буде. Тіпун тобі на язика. До речі, не буде. Ну, дивись. Да. Бо сахаром я мазати, тебе дуже я рада. Не чув, ну. Тобто сахаром мазати, я тебе це, дуже ну, рада так, бачити. А, ну, я теж дуже радий тебе бачити. Ну, добре, я намагався людям трошки пояснити про торнадо. Також про торнадо, що я можу сказати, після спілкування з адвокатом торнадо, я мав з ним розмову, де я йому розказав про те, що в Сполучених Штатах Америки існує спеціальний закон. Цей, ну, підбірка цих законів називається whistleblower law. Whistleblower – це людина, яка, ну, дує у свисток, да, як поліцейський або дружинник. Да, mm-hmm. Пам'ятаєте, ця операція І, чи И, чи як там правильно, з Шуріком, да, як приходить дружинник, да, і там Моргунов виконував його роль, і в цього свистка дув. Да.
От. І, тобто, цього свистка дули колись на Заході, там, починаючи середньовіччя, як я розумію. І whistleblower – це такий термін, який дуже відомий в західному суспільстві. Він означає людей, які звертають увагу на те, що відбувається щось незаконне, і дують свисток при цьому, тобто при увагу всього суспільства, всіх, хто навколо, привертають і вказують на те, що щось не так робиться. Людей, які на це вказували, коли вони працювали на якихось підприємствах, наприклад, да, в якихось там приватних компаніях, державних навіть установах і все таке інше, людей таких, які звертали увагу, по-перше, на це треба сміливість, по-друге, начальство, скажімо так, таких людей, воно потім починало їх, ну, йшла обратка, да? Тобто, коли люди звертали увагу на те, про що начальство знає і це дозволяє, скажімо так, саме такі відтінки, да, цього злочину, то тоді, хоча це й доходить, наприклад, до свідома суспільства, може до судів якихось, до якихось там публікацій чи ще щось, але після цього, як правило, починалась завжди обратка, коли начальство могло цих людей, ну, мінімум це звільнити з роботи. Мінімум, да? Так, ну, помста така, да? Звільняють людей з роботи. А, наприклад, там є якийсь там, ну, завжди відсоток безробіття, да? Людині треба. Ну, це дуже важко. На Заході, коли особливо від роботи в тебе залежить дуже багато чого в сім'ї, це людей карали таким чином. Це мінімум. Максимум там робили навіть все, що завгодно могли, і фізичний якийсь вплив зробити, і погрози, і затискання людини. І могли, наприклад, якщо людина адвокат, могли написати такі бумажки, що людина втрачала свою ліцензію займатися цією роботою. Тобто могли скалічити людини життя, як помста за те, що люди щось сказали, щось розказали. Тому, не пам'ятаю, в яких роках, мені здається, в 60-х, 70-х, в Сполучених Штатах Америки, з'явився свод нових законів, який називається Whistleblower Law. І в цих законах прописано, що людині, яка, ну, про щось заявила, і факти ці підтверджуються, не можна нічого зробити, не можна її звільнити з роботи, не можна її там ніяк не покарати, ніяк не затиснути, нічого. За це дуже серйозна йде кримінальна відповідальність. Тобто начальство таких людей повинно обходити 5-кілометрову дистанцію, скажімо так. Зрозуміло, да? А, і коли я спитав адвоката Торнадо, чи є хоч щось схоже в законодавстві України, він мені сказав, що нічого немає, начебто є один якийсь там декларативний закон, який, ну, фактично нікого не захищає і нічого з цього приводу не робить. І от у нас факт. У нас факт того, що люди, тут треба розуміти хронологію, бо багато людей скажуть, та вони там, може, якісь злочини робили, та вони там, може, когось там, я не знаю, грабували, знущались, чи ще що. Але сама хронологія того, що спочатку ці люди зробили заяву про корупцію, а вже після цього пішли якісь дії державних органів, це цим, якби, все повинно бути всім зрозуміло. І нема тут ніяких теорій, що начебто, ой, вони знали, що там їм щось будуть робити, і тому вони з цим виступили. По-перше, треба ці речі розділяти, абсолютно розділяти контрабанду і можливі злочини когось в зоні проведення так званої антитерористичної операції, по-перше. По-друге, якщо контрабанда є, нас цікавить, хто, коли, як, в якому, скажімо так, стадії розслідування йде, а вже пройшло, я не знаю, там 2.5 роки, чи скільки після того, як вони це заявили. Кого вже обмежена свобода пересування, кого вже обмежена свобода дій, і як з цим явищем борються державні органи. А поки що ми бачимо, що державні органи всіми силами своїми направили і, порушуючи законодавство, порушуючи процедури, використовуючи навіть популярне ток-шоу, зробили все для того, щоб обмежити свободу і діяльність саме цих людей, так званих whistleblowers. А людей, на які ці whistleblowers вказували пальцем, да? Ну, щось, нічого там ми не чуємо. Отже, пані Олена, розкажіть нам, ви спілкуєтеся, я знаю, з торнадовцями, вони зараз знаходяться, де вони знаходяться? Хлопці зараз знаходяться в СІЗО,
міста Києва. Ситуація зараз не дуже така з приємних, тому що у хлопців дуже багато зараз проблем зі здоров'ям. Дай Бог, щоб нікого там нічого не було. Дуже великий натиск іде на них. І всі ті розповіді, всі ті виступи, які зараз є на суді, в апеляційному суді, коли зараз це все проходить. Раніше були і приходили журналісти, зараз навіть журналісти не приходять, не виходять, не показують ті прямі ефіри, які дається там 20-30 хвилин для хлопців. Тому що раніше взагалі хлопців не давали зі спілкуванням зі пресою, з людьми і взагалі щодо інформаційного простору. Зараз трішки ситуація змінилася. Зараз люди можуть приходити, спілкуватися, але зараз по деяким причинам не ходять журналісти, не відвідують судові засідання. Щодо контрабанди, щодо всього тої ситуації, яка зараз виникла з хлопцями, ми знаємо, що до цього всього причетний це воєнний прокурор України Анатолій Матіос, який безпідставно бере просто-напросто, наносить такі, не знаю, китки в сторону хлопців, те, що вже говорилося, що вони там і гвалтівники, і мародери, і т.д. і т.п. Прокурор не має жодного доказу щодо причасності хлопців до тої чи іншої ситуації. Просто це є докази на листочку, і це все бере, фальсифіцируються докази хлопців, які коли вони виступають, говорять, і докази воєнного прокурора. Також хлопці подавали позов щодо такого наклепу Тетяни Чорновіл, народного депутата нашої, тим, що в неї були типа відеодокази того, що хлопці знущалися, те, що були якісь то там насильницькі дії. Хлопці, звичайно, це все оскаржили, і на даний час в них требують судовий збір в розмірі 9 тисяч гривень почти. Але вони зараз не можуть це зробити, тому що, по-перше, вони знаходяться в СІЗО, по-друге, суддя бере просто-напросто, закриває на це все очі і взагалі нічого не хоче робити. Далі, те, що губернатор Луганської області, як це ми знаємо, Москаль Геннадій Геннадійович, він причетний до контрабанди, до перевезення і великих розмірах зброї, до причасності наркотиків. Тобто це ми беремо як і легкі наркотики, амфетамін, і беремо більш тяжкі. На це все його товариш, друг Анатолій Матіос, його це всім це підкривав. Потім справи, які хотілися заводитися на цих дядьок, вони не заведені, тому що багато позовів подавалося на москаля, також на самого пана Матіоса. Це все закриває і наша Генеральна прокуратура на все очі. Ніхто взагалі нічого не хоче чути. І просто хлопцям беруть, інкримінують і вбивства, і насильництва, і питки, і присвоєння повноважень, і там грабежі, і дуже багато всього. Доведень і доказів взагалі немає жодних. Жодного доказу немає того, що хлопці... Я зрозумів тебе. Я тебе зрозумів. Давай по порядку. Скільки хлопців там знаходиться? Зараз знаходиться в СІЗО 8 торнадовців. Це Оніщенко Руслан, це Холод Ілля, це Гурчук Борис, це Куст Нікіта, Хлєбов Максим, Цукор Миколай, Плама Дяла Анатолій і Ляшук Даніїл. Якщо ми знаємо, то Ляшук Даніїл на прізвище Маджахет, він взагалі громадян Республіки Білорусь. Зараз хлопцю також дуже багато всього інкримінують, там, типу такого, що він взяв, зібрав отих всіх великих дядьок,
Просто-напросто. І, знаєш, сказав, що хлопці, йдемо грабувати і робити насильницькі дії. Також маджахеди хотіли перевезти з України до Білорусі. Але ми знаємо, якщо це було, це просто була б смертна кара для Дані. Тобто людина прийшла захищати український народ, Україну, за те, що вона зараз, знову ж таки, сидить. Хлопців зараз 8 торнадовців сидить. Щодо якихось там мір, мене обурює взагалі ставлення їхніх адвокатів. Адвокати ні чорта не роблять. Тобто це не тільки моя думка особиста, це думка всіх інших людей, які підтримують зараз хлопців з торнадо. Адвокати просто нічого не роблять. Народні депутати, які приходили і говорили, що ми підтримуємо хлопців, це Семен Семенченко, декілька разів Юра Тимошенко був, Андрій Лозовий, тобто вони говорили, що вони підтримують, але там Тимошенко був два чи скількись разу, Семенченко також був з хлопцями, приходив. Але зараз немає жодних дій щодо того, щоб взяти і разом щось зробити і визволити хлопців. Немає зараз народних депутатів. Добре, зачекай, зачекай. Що значить визволити? Зачекай. Скільки вони там знаходяться, по-перше? 17 іюня, це що в нас? Червень, 17 червня, буде 3 роки, як хлопці позбавлені волі. Тобто... Позбавлені волі. Добре. Чи був якийсь же вирок? Вироки так їм там виносили, говорили хлопцям. Я навіть записувала Руслану 11 років, Нікіті 9 років, Максиму 9 років, Анатолію. 9,5, Колі 9, Маджахету 10, хто ще нас тут, Боже, Борису 9, ну я вже, я просто говорю, що скільки вже їм сказали. Я зрозумів, тобто дивись, спокійно, давай, по порядку, бо люди не розуміють. Я просто вибачаюся, трішки захворіла, в мене голос. Це яйця, треба визволяти, знаєш, це все добре, але треба розуміти юридично, що відбувається. Тобто люди вже отримали вироки, причому чималенькі, там 9-11 років, да? І так, зараз іде апеляція. Тобто зараз вони подали на апеляцію. За того, що вони подали на апеляцію, їх ще не відправили в місце відбування покарання, як я розумію, а вони із-за цього продовжують знаходитися в СІЗО. Правильно я розумію? Так, так. І зараз, знову ж таки, апеляція йде, і знову ж вона буде подаватися, тому що немає доказів, розумієш? Різко зникли докази і свідчення тих людей, які говорили, що там хлопці то-то робили. На захист хлопців зникли свідчення. Тобто є тільки ті свідчення Матіуса, воєнного прокурора і всіх тих причасних. Олена, зачекай. Ну, слухай, ну, я тебе розумію, ну, у нас зараз голова закрутиться. Так воно просто не робиться. Дивись. У мене голова крутиться вже другий місяць. Заспокойся, будь ласка, поможи секунду. Дивись. Коли ми кажемо щось про кримінальну справу, то ти розумієш, що копії цієї кримінальної справи з усіма доказами, з копіями цих доказів, да, знаходяться як у прокурорів, які робота звинувачувати людей, так і у адвокатів, яких робота захищати цих людей. Як може щось зникнути, якщо просто був суд, був вирок, і копії всього на руках підсудних повинні бути, на руках їх адвокатів. Яким чином, про що ти кажеш, що саме зникло? Так, і в нас поганий зв'язок, як завжди, в самий відповідальний момент. Ти почула мене, да, моє питання? Я почула, бо мені телефонували. Просто за цей час були зміни, як адвокатів змінилися, тому що доки гроші були у хлопців, доки були адвокати, щось працювали, зараз адвокати ні чорта не роблять. Та зачекай, то, що адвокати на черта не роблять, це одне. Зовсім друге, що у адвокатів, також як у підсудних, на руках повинні бути копії
копії кожного доказу там з, Рустам, з боку де вони? Обвинувачення, з боку захисту. Їх немає, ти розумієш? Я немає. Я не дуже розумію. Їх немає як просто. Їх немає? От я ж тобі кажу, так само я тобі кажу, їх немає. Зараз там повністю склепують те, чого їм потрібно. Немає того, що навіть адвокати робили запити, де, що, то-то. Немає. Розумієш, чому і прикол цього того? І зараз хлопці просто сидять ні за який фіг. Зачекай. Навіть в самій корумпованій країні, з самим великим правовим безпреділом, запам'ятайте, адвокат іде на суд. У адвоката точна копія, листик до листика, сторінка до сторінки того, що є в прокурора. Інакше суд відбутися не може. Адвокату прокурор зобов'язаний до початку судового засідання надати адвокату справу кожний листик, кожний доказ, кожний свідок. Адвокат зобов'язаний надати прокурору те ж саме, всю свою захист за 24 години, за 72 години, за 48 годин. Це залежить від країни, від законодавства. Обидві сторони знайомляться і знімають копії обов'язково. Я це розумію. Є інша сторона. Де копія, яка повинна бути на руках адвокатів? Як її не може бути? Такого бути не може. Тому вони видають це одне. Коли пішли до справи, коли там були викладені, ті посвідчення постраждалих, те, що вони говорили, вони різко позникали. І те, що зараз вимагають адвокати з їхньої сторони щодо захисту хлопців, його немає. Розумієш? Немає. Зникли коли? Посвідчень. До суду. Вони до суду зникли? Як вони? Тоді суд... Як немає. Розумієш? Немає. Адвокати подавали, немає тих посвідчень постраждалих, що вони хочуть. Хлопці, зараз адвокати вимагають те, що де ті посвідчення? Покажіть. Немає. І в суді судді пожимають плечима. Ось чому прикол. Все, навіть яка нас країна нема, але це вже перегнута палиця. Це просто там бред повністю зараз розходиться. Те, що там ситуація треба, є, треба говорить. Звертатися. Я думаю, що на цьому етапі, помимо там цієї апеляції, треба звертатися до Європейського суду, знаходити нормальних адвокатів. Я не знаю, що це за адвокати, які не працюють. Просто я тобі привожу приклад. Рустам, я дзвоню одному із адвокатів і говорю, скажіть мені, будь ласка, яка зараз ситуація щодо хлопців з Торнадо? Що ви робите? Мені говорять, Лена, ти розумієш, да, діло дуже тяжоле, но ми зараз хочемо взяти, прив'язати народних депутатів. Може бути, їх візьмуть на поруки. Може бути. Я кажу, вибач, я не буду матюкатися, але скажу, твою мать, я кажу, чому до цього часу ви нічого не зробили? А ти виділа, скільки там томов? Тобто це мені адвокат говорить. Тобто на кожного там чи по 90, чи по 98 томів на одну людину. І він мені каже, виділа ли я це, та ти адвокат. Тобто вони безкоштовно, ніхто не хоче працювати. Взагалі вони не хочуть робити. І хлопці зараз сидять. Тобто на даний час, щоб брати, визволяти хлопців, ти повинен бути гарний адвокат. Але це дуже дорого коштує, ми самі розуміємо. А які зараз, вони нічого не хочуть робити. Просто-напросто. Ми зараз написали, я особисто написала, ми написали... Зараз листа буде перекидатися як знайомим за кордон, тобто хлопці там будуть вже йти в діаспори, там українські консульства, я не знаю, куди вони будуть йти, це вже хлопці будуть думати, тому що це не тільки внутрішня проблема України, це взагалі загальна проблема не тільки Торнадо, а всіх політв'язнів, які зараз потерпають від режиму Порошенко, просто-напросто. Все. Ну, а що ви, це... ну, підуть консульство далі, що далі? Ну, я ходив, це дивись. Моя справа, дивись, Рустаме, моя справа. Колись притискали правий сектор. Дивись, колись притискали правий сектор, да? Мене
сконтактувала моя людина. Я пам'ятаю, що було. Я був в Нью-Йорку, людина з Нью-Джерсі мене сконтактувала, і нас зібралося там невеличка групка, може людей 20, і ми пішли під українське це консульство на, не пам'ятаю, чи 53-я стріт, чи 47-я стріт. Пішли ми в Манхеттені. З цього консульства ніхто навіть до нас не вийшов. Ми там помітингували пару годин, дали такі відеоінтерв'ю, потім пішли на Таймс-сквер, там з прапорами помахали, щоб все це там на цьому моніторі великому було видно, і все. Куди, кому йти, я не розумію, які консульства, що ці консульства зроблять? Це всі консульства підкоряються Клімкіну. Клімкін є міністром іноземних справ, радянським хряком, який закінчував московський виш там міжнародних відносин, чи що він там закінчував, КДБшну цю, якби, кузницю кадрів, да? І який, коли Фідель Кастро, мер, писав там йому хвалебні ці там команданти і всі ці діла. Розумієш? І ні, ну от я не розумію цього. І що? От пішли в ці консульства, і що далі? Я тобі говорю те, що я зробила листа. Ті хлопці, які зараз також хочуть допомогти максимально хлопцям з торнадо, вони вже самі сказали, ми там знаємо, куди ми туди-туди підемо, все. Тобто я конкретики то не знаю, я зробила свою справу, я зробила звернення, я надрукувала, я перевела на англійську мову, тобто ну, не я особисто, а знайомі. І це все буде відправлятися за кордон. Там уже будуть хлопці, хто де працює, хто в посольствах, хто ще де. Я не знаю, що вони будуть робити, але ми будемо щось робити. Я це тільки не зрозуміла. Там жіночка якась написала, Макс, мені розмови пофіг цієї жінки. Що це таке? Щось мені не дуже це до вподоби. Тому от така ситуація. Так, і на даний час ну, також я дуже так багато... розумію, Я так розумію, що на даний момент треба торнадо знайти, значить, кращих адвокатів. Ну, не знаю. Я так. Не пам'ятаю ім'я того адвоката, з яким я розмовляв. Розмовляв я з ним приблизно півтора роки тому. Ну, дуже грамотний, такий досить серйозний адвокат був. Я не знаю, чи він зараз у хлопців ще є, чи його вже немає. Що там відбувається? Ну, і наскільки я знаю, що сказали... З яким я спілкувалася, то адвокати мені сказали, ми тільки півроку почали займатися справами по торнадо, все. Ну, це ж те, що мені говорили. Адвокати вже закінчили свою справу, ну, після цього переключились на щось інше. А коли вже люди подавали... Коли хлопці гроші закінчилися, так. Ну, ясно. Ну, а де грошам взятися, якщо люди три роки сидять у буцегарні, то де ці гроші візьмуться? Люди щось там по копійкам збирали, щось намагалися допомогти. Добре. Інша справа. Хтось задавав питання прокурору військовому головному Матіюсу та генеральному прокурору України Луценко відносно долі тих потягів, хто відправляв, хто приймав, що то були за потяги, на яких йшов вугілля, на яких йшла сталь, і в ту сторону, назад туди, в окуповані території, йшла деревина, з якої, до речі, є докази, що будувалися бліндажі сепаратістів, да, цих так званих ополченців, і інші якби, стратегічні матеріали для того, щоб укріпити їх обороноздатність, скажімо так. Хтось робив ну, офіційні запити відносно того ну, розслідування, що це за ешелони були. Це вже не просто хтось там в кишеню щось поклав, це цілий ешелон. Так, було клопотання щодо Матіоса Анатолія, щодо цього всього. Було подавалося в Генеральну прокуратуру України на розгляд, але... Відповіді жодної немає щодо цього. А коли подавалося, приблизно? Я тобі точно сказати не можу. Я тобі точно сказати не можу щодо цього. Ну, треба з'ясувати і ну, зрозуміти, скільки часу вже пройшло. І, тобто, ну, як я це бачу, я бачу конкретно, бо за законністю в країні, щоб люди розуміли, бо люди звикли до якихось там назв дуже таких гучних ще з комуністичних часів, да, був там Верховний Президіум, да, там Рада Міністрів, там Верховна Рада і всі ці діла,
От, і люди звикли, що є така Генеральна прокуратура України. Так от люди не розуміють, що задача Генеральної прокуратури або будь-якої прокуратури в будь-якій країні – це наглядати за законністю. Це наглядати за законністю дій слідчих органів. Це наглядати за законністю дій поліції. Це наглядати за законністю дій громадян і так далі, і тому подібне. Тому, ну, якщо ми розуміємо, то у нас Генеральний прокурор України – це не та людина, яка буде робити такі справи. Ти розумієш, це сам прекрасно. Ну, я не хочу нічого розуміти. Я хочу просто констатувати факти. Якщо надавались клопотання, і плюс ми бачимо, що в цій історії, нехай ця історія буде мутна, да. Хтось робив контрабанду, а хтось когось грабував. І от грабіжники пожалувались на тих, хто робив контрабанду. Наприклад, просто да? За весь час. Грабіжників, як я розумію, покарали і досить жорстоко. Що у нас з контрабандою? Що у нас з тими людьми, які ешелони стратегічної сировини переправляли з однієї нічого, сторони, ці на... люди зараз на свободі. А хлопці в торнадо, які брали перешкоджання всього того, що відбувалося в зоні АТО, вони зараз ті... Ну, то я розумію, ну тоді це означає, що Генеральна прокуратура України саботує процес розслідування, так, конкретно, і є obstruction for justice, тобто перепона на шляху, щоб відбулася справедливість це розслідування, доведення до суду, і якщо треба, якщо факти підтверджуються, то і покарання. Тобто Генеральна прокуратура України, як я бачу, конкретно в цій справі є саботувальником цього процесу. І, звісно, що очільник і також всі структури, підрозділи такої прокуратури, вони повинні бути відповідальні за ці діла. Добре. Хто їде, в мене таке конкретне питання, хто поїде на перший національний український конгрес з доповіддю по торнадо, з доповіддю по роботі військової прокуратури та Генеральної прокуратури України. Тому що нам треба перед Конгресом, як я розумію, ці матеріали продемонструвати. І якщо Генеральна прокуратура України не виконує свої державні функції, значить щось з цього приводу треба робити. А не просто бігати по європейським судам, бігати по якимсь там посольствам та консульствам і з цією протягнутою рукою постійно бігати і себе робити жебраків. Тому що Генеральна прокуратура України, якщо хтось забув з спонсорів цієї прокуратури, а спонсори цієї прокуратури є українські платники податків, а також ті, хто працює в цій організації, вони теж, може, про це забули, що їх утримує саме народ України на свої податки, і треба щось з цього приводу робити, і робити повинен саме український народ. І якщо український народ не може це зробити, використовуючи державні якісь інші органи, бо є ще президентська, якби екзекутив, да, виконавча гілка влади, є ще щось, і якщо на Генеральну прокуратуру немає ніякої вправи і нічого з цим зробити не можна, значить таку організацію треба, я вважаю, розглянути діяльність. Якщо треба, оголосити поза законом, якщо треба, створити паралельну структуру цій Генеральній прокуратурі України і почати наводити порядок, зачищати ці авдіївці конюшні, да, змивати все це лайно і приводити їх до якоїсь відповідальності за свої дії. Тому що, ну, таке враження, що це просто приватизована структура. Що там у нас 18 травня? В 11:00. Так, 18 травня об 11 годині. 18 травня, так, об 11 годині знову буде в апеляційному суді слухання щодо хлопців по торнадо. Знову ж таки, знову ми будемо бачити наших чоловіків-героїв в той скляній кімнаті, де будуть їм брати і просто не за що виносити ті вироки, ті ганебні слова, які вони не заслуговують, просто-напросто. І ми повинні розуміти, що зараз хлопці знаходяться в дуже важкому стані, вони дуже часто хворіють,
дуже часто в кожного там із підшлунковою залозою проблеми, і зі здоров'ям, і зі спиною. Дуже багато зараз потрібно ліків, і не дай Бог, щоб у когось там була язва. Тому що зараз ситуація, вона реально, вона дуже серйозна. І те, що я не знаю, хто буде їхати на перший національний конгрес щодо доповіді, щодо хлопців з торнадо, я взагалі тебе хотіла запитати, в якій країні це буде проходити. Тому що я читала сьогодні, там не назначена була країна. Тобто дата, етапи, які будуть проводитися, а країни нема. Тому дуже-дуже хотілося б це від тебе почути. Ну, країна не оголошується для того, щоб ФСБ, головне управління розвідки штабу Російської Федерації, а також всі їх маріонетки, які в Києві виконують їх вказівки, наприклад, так, як була зроблена повністю спланована в Кремлі операція по знищенню українського патріота Олега Мущіля. Це вже є докази, що це все було сплановано в Москві, це було передано матеріали через підставних агентів спецслужбам України, які з задоволенням виконали наказ Москви і знищили людину, яка фізично знищила людину в центрі Києва, яка була дуже великою загрозою, ну, в порівнянні з Дімою Ярошем, який сказав, що коли Олега Мущіля знищили, Діма Ярош вирішив відкрити рота і сказати, що він йому ніколи не довіряв. Але він йому довірив бути сотником в Тризубі, і він йому чомусь довірив керівництво розвідкою правого сектора. І ця людина конкретно фізично знищувала агресорів та сепаратистів, і тому що він був настільки небезпечний для них, надійшла вказівка в Україну, і українські колаборанти і сателити кремлівської політики цю операцію виконали, і при цьому українське населення, на жаль, нічого з цього приводу не зробило. Отаке відношення до героїв. Тому країна не називається, тому що і ФСБ, і їхні, не все, але багато дуже засланих козачків в СБУ сидить зараз. А сама головна проблема – це олігархи, які є братами російських олігархів, які повністю за російською копіркою роблять як рейдерські захоплення, так і віджими. Всі-всі ці схеми, які в Росії працюють, вони повністю копіюють їх і в Україні теж застосовують. І оці олігархи з їхніми телефонним правом, вони можуть вчинити тиск на спецслужби України, і ці спецслужби України будуть намагатися зашкодити проведенню конгресу. Тому країна – це центральна європейська країна. Назву країни ніхто не знає. Знати будуть лише зареєстровані делегати за 2 тижні до проведення конгресу. Суспільству офіційно буде заявлено, де саме буде проходити конгрес, за 3 дні до початку конгресу, в той момент, коли ми вже виставимо security perimeter, і ми вже зможемо моніторити будь-яку діяльність навколо, скажімо так, місця проводення конгресу. Тому вибачаюсь, але ми якби плануємо серйозну справу, і тому, да, тому серйозний підхід, і просто так країну зараз я назвати не можу, але в цю країну автобуси їздять з території України, так що це все, що я можу сказати. Я навіть здогадуюсь, де вона може бути. Кожен хай своє щось здогадується, про це не обов'язково, ну, розмовляти навіть. А скажи мені, будь ласка, от твоє бачення взагалі щодо тої ситуації, яка зараз є з хлопцями з торнадо? Моє бачення такого... От на даний час, що повинні ми такого зробити, робити, щоб, ну, принаймні... Ви нічого... Я дай тобі скажу конкретно, як воно є, правду. Правду я тобі скажу, щоб ніхто там нічого не задумувався. Поки що зробити ніхто нічого не може. Все, що можна зробити, це дратувати владу відносно торнадо. І її треба дратувати для того, щоб демонструвати, що українська нація існує. І український народ все розуміє і нічого не забув. Але ми можемо лише їх дратувати. Більш нічого ми зробити не можемо. Торнадо, повторюю, буде звільнено саме тоді, коли український народ, так як колись це зробив французький народ, піде на штурм своєї Бастілії.
коли Лук'яновське СІЗО впаде і стане під контроль народних мас, тоді хлопців буде звільнено. Саме так, більш ніяк. Коли ми прийдемо до влади, коли люди нарешті зрозуміють, що нема чого одне одному очі викалувати, а треба всім згуртуватися, обрати єдиного народного кандидата в президенти, прийти на предвиборні участки, щоб протистояти титуханам, якщо треба, щоб протистояти тим, хто за 2 години хоче раніше прийти і, не включаючи світла, вкинути бюлетені, як це було в Кривому Розі та в інших містах. Коли люди на це підуть, тоді ми зможемо завести свого кандидата в президенти, щоб він став президентом. Ця людина заведе команду адекватних, рішучих людей. Плюс, я сподіваюся, що до цього моменту рішення Конгресу дозволять паралельним силовим органам бути сформованим, і вони почнуть діяти. Тільки тоді, тиском зверху і тиском знизу, ми зажмемо цю прослойку цих злочинців, а їх дуже багато. Ми їх зажмемо так, що вони будуть боятися або начальство з ними щось зробить, або народні силові структури можуть їх за щось покарати. Тоді вони зажмуться і перестануть якби виходити з цих рамок. І тільки тоді ми можемо вирішити проблему політв'язнів. До цього моменту ці люди ніколи їх просто так не випустять, не простять. Вони це зроблять в обмін на якісь гарантії, обіцянки, що ці люди ніколи, ніде їх не буде видно. Де зараз видно Юрія Хорта? Майже ніде. Ну, то, що він робить, воно шкоди нікому не завдає. Де зараз Віта Завіруха? Я не кажу, що її зламали, я не кажу, що її зрадили. Де вона? Вона ніде. Зрозуміло? Це все, кого вони випускають, це вже зламані, поломані люди, які вже загрози їм ніякої, якби, не ставлять своєї діяльності. От і все. Ті, хто вони знають, що можуть ставити їм загрозу, якщо їх випустити, вони їх ні за що не випустять. І ці люди продовжують утримуватися як на території Росії, да? Лідери були, да? Націоналістичні, так і на території України. Це все одно кодло. Це все одне кодло олігархічне. Вони всі в Європі тусуються поруч. У них бідні вулиці куплені, ціли вулиці куплені з України, з Росії, з України, з Росії, з України, з Росії. Отак будинки в них стоять. Вони в Іспанії всі разом тусуються, а вам вони їздять по вухам на всіх цих ток-шоу, на всіх цих передачах. І народ по колу ходить, на одні ці граблі наступає і все таке інше. Так що нічого не буде, поки не почнеться силова реакція на їх диспреділ. Це жах. Це жах дуже. Тому що зараз дуже, я ж говорю, дуже складна ситуація з хлопцями, дуже складна. От ти мені говорив, що не потрібно, щоб я в прямому ефірі там не рознюнькалась, не говорила, а все по суті. І знаєш, я собі давала обіцянку, але коли я це все бачу, читаю, коли я спілкуюся, я не можу цього просто так перенести. Тому що зараз хлопці сидять просто не на що. Влада поставила таке клеймо їм, поставила те, що вони гвалтівники, те, що вони там якісь, то не знаю, чупакабри на 2 ногах, те, що вони не робили, але і... І це жах, тому що хлопці реально дуже хворіють, дуже проблеми зі здоров'ям, і немає жодної допомоги. Я не знаю. Це дуже важко. Тому я дуже надіюся, що на Конгресі буде поставлене питання і буде, як то воно вже обговорене і вирішена ця проблема. Тому що надалі, я не знаю, хлопці просто-напросто, знаєш, те, що їм присвоїли от ті роки, хоч би вони дожили там до Нового року, в тих умовах, в яких вони зараз виживають, і по стану здоров'я, які зараз у них є. І те, що кожного разу, кожного разу суд, знову такий бред сумасшедшого, кожного разу одне й те саме. Зараз ми добуваємося до того, щоб почалися відкриті суди, тому що суд закритий. Хлопці йдуть на контакт, навіть Руслан Оніщенко говорить, мені не потрібно, щоб мене брали, визволяли. Все, зробіть відкритий суд, судіть мене, будь ласка, судіть, якщо на то є причина, судіть, але щоб це був відкритий суд. Зараз цього немає. І взагалі ні судді, ні прокуратура, ніхто не хоче чути цього. Все.
Ну, добре, дивись, я хочу сказати, що ще треба зробити деяку роботу, яку я думаю, що треба обов'язково зробити. Ми поки що знаємо двох людей, які причетні до цієї справи, людей на керівних посадах, це Юрій Луценко та Анатолій Матіос. Правильно, так? Я думаю, що зараз настав час перестати бігати і робити ці емоційні всі кроки, які ні до чого не доводять, і перейти до практичних методів та заходів. І як я це бачу, я думаю, що зараз треба повністю зробити каталог кожного держслужбовця, який причетний до справи торнадо. Кожного судді, кожного прокурора, кожного слідчого, кожного, хто заарештовував, кожного, хто бив, їх при затриманні дуже сильно побили. Я це ще пам'ятаю. Це вже було дуже, хлопці, дуже. Знущання, катування було дуже страшні. Дуже. Я чую твої плачі. Олена. Я не плачу. Я чую твої плачі. Да, я чую, як ти, да, плач, все ми плачемо. Я не чую жодного прізвища, ім'я по батькові, жодної посади, місця проживання і так далі. І реєстраційно номера, щоб декларацію перевірити. От цього я від тебе не зроблю. Рустами, даю тобі слово, в прямому ефірі зроблю. Добре. Я хочу, щоб люди навчилися поменше плакати, поменше голосувати, поменше жебракувати політично там з протягнутою рукою, а побільше робити справу. А робити справу зараз нам треба зробити каталог кожного держслужбовця, який мав будь-яке відношення до справи торнадо. Бо якщо буде доказано, що ця справа шита білими нитками, а я думаю, це дуже легко буде доказати, прийде час справедливості, прийде час покарання. І тоді ці люди, щоб вони вже зараз почали розуміти, що їм нічого не світить. Їм не просто не світить далі займатися своєю так званою державною діяльністю, яка є не державною, а вони просто по телефону виконують розпорядження своїх начальників, хто їм позвонив. А також цих людей, все, що вони наколядували, я думаю, це все піде назад народу України. Все, що вони наколядували, використовуючи державну службу, да, і при цьому виконуючи приватні замовлення того ж Анатолія Матіаса, або того ж там, може, президента країни, може, якогось там з адміністрації президента, може, якогось олігарха, чи ще чогось, ці люди повинні це все втратити як результат своєї діяльності. Для чого це треба зробити? Не просто для того, щоб встановити справедливість, а для того, щоб закласти фундацію правової держави. Для того, щоб люди, які йдуть на юрфак вчитися і хочуть потім стати правозахисником або юристом, або ще кимось, щоб вони розуміли, що наколюдувати не вдасться і треба знаходити методи чесного заробітку і чесної діяльності. Так що і це починається з нас. І якщо торнадо вже потрапило під прес, то я думаю, що це хоча б треба використати з користю. Не просто цю книгу цих жертв системи поповнювати новою сторінкою. Ні. Використовувати цей кейс, використовувати цю ситуацію для того, щоб для нашої загальної справи. А наша загальна справа – це встановити справедливий мир на території України. Тому що там правового простору нема, прав людини нема, нічого там нема. Там хто що замовив, в кого є гроші, те й є. Я думаю, що з цим всі погоджуються. Тому нам зараз треба всіх, хто причасний до справи торнадо, навіть включно адвокатів. Я тебе зрозуміла, я займуся цим. Будь ласка, да, не просто сама. Але я тобі буду писати, ти мені будеш робити підказочки, да. Окей? Куди ще без тебе, окей, Рустамчик? Окей. Треба всіх, бо треба знайти тих, хто їх бив, який підрозділ їх затримував, що це був за підрозділ поліції, чи що це було, якого міста, хто був начальником цього підрозділу в той момент. Це дуже багато роботи треба зробити. Але це все треба зробити, бо ця системного підходу нема, системної праці нема, і це що робить? Це плодить безкарність. І цю безкарність українці оцім своїм відсутністю системного підходу до боротьби довели вже до таких масштабів,
щоб воно вже вийшло з-під контролю будь-кого. Вони вже ні американців не бояться, нікого вони не бояться. Вони знають, що на території України вони боги олімпійські, да, вони на Олімпії, і ніхто їм нічого зробити не може. І вони, український народ, навіть не розглядають як якусь загрозу для своїх злочинів. Вони лише один за одним дивляться, да, щоб хтось там, як Оніщенко, кудись там не поїхав і щось не опублікував. Та й все. Так що, будь ласка, давайте будемо переходити до системної роботи. Хочу звернутися до всіх, хто були свідками якоїсь події, свідками вбивств, свідками цих, коли вбили Олега Мущіля. Була досить гучна справа. Всі фамілії, всі ці прізвища, всі ці хто, що, все там. Там була одна лярва, що сиділа з СБУ, повністю дивилася, хто що лайкає на Фейсбуці, все таке інше. Всю цю шоблу треба взяти на облік, обов'язково. Бо інакше, якщо ви це залишите, то воно далі, це зараза. Це зараза, це хвороба, її треба де лікувати, де вирізати хірургічно, де ще щось робити. З цим треба боротися, це ракова пухлина. Якщо ви виріжете все, а одну клітку ракової пухлини ви залишите в організмі, то вона знову розплодиться і це далі все піде. Будь ласка, давайте. Ні, це все реально, це все можна зробити, а ти розумієш, що дуже багато, більшість людей, от реально, як ти говориш, тільки ляси точуть, тільки там соплі жують, а ніхто не хоче нічого робити. Навіть зараз по хлопцям з торнадою, якщо я дивлюся там сторінки, якщо я дивлюся інформаційний якийсь то простір, взагалі жоден не підняв дупу і нічого не зробив. Просто-напросто. Це я. Ну, я це вже говорила хлопцям. Я не говорю, що я там супер-пупер якась вумен. Я тільки навчаюся, я тільки щось хочу зробити гарне, як для своєї держави, як для патріотів, як не тільки беру торнадо, а всіх політв'язнів. Я там твої ефіри дивлюся, все, я чомусь навчаюся. І коли я дивлюся, що немає жодної підтримки, тупо лайки ставлять, я кажу, ви розумієте, лайками ви їх не витягнете. Треба робити, щось робити, діяти, негайно це робити. Люди просто сидять, мовчать, відбоюються, все. Тобто хлопці стояли на передовій, віддавали своє життя, як ішли бій, Іловайськ, Мар'їнка, Капєцький. Вони не задумували. Олена, багато людей зараз не просто віддавали, задумували. Не просто люди віддавали своє життя, багато з них віддали своє життя. Вони люди першими пішли, заходили, і вони останніми виходили, і вони хлопців. Скільки Руслана Ніщенка на собі витягнув хлопців, скільки хлопців прийшли. Якщо ми побачимо, то там 92-й, 95-й, 89-й, 81-й хлопці, там вони молоді, а вони вже побачили війну. А люди цього не розуміють, вони тільки говорять, от навіть я зараз читаю інформацію, коменти, те, що пише, треба діяти. А якщо діяти, приходять одиниці, ніхто нічого не хоче робити. Навіть я кажу, я не говорю, що я там супер-пупер політик чи якийсь то блогер, але в мене є мета, що зробити. І це дуже важливо, що мені не пофіг, а другим просто пофіг на це все. Ну, людей, значить, треба навчати, що якщо тобі буде пофіг, то в тебе, ну, буде пустий гаманець, пустий холодильник. Ну, до деяких людей, ну, тільки так доходить. Ну, а що робити? О, значить, хлопцям зараз треба допомогти, я думаю, з адвокатом. Так, це хто дуже. Дивиться цей ефір, будь ласка. Да, подумайте, свої пропозиції дайте, поговоріть з якимись юристами, які ви знаєте. Поговоріть, яка ціна. Може, треба зібрати суд чи ще, що Макс Зуєв пише нам, що йому навіть учасника бойових дій досі не дали людині, яка захищала зі зброєю в руках Україну. Так, тому, це наші архівець, так. Тому що ти не так захищав, як їм було це потрібно. Ти не так захищав, тому не дали. Далі теж Макс пише, що побили їх і були зафіксовані побої. І досі не було ніякого судового цього приводу не було розгляду. Хлопцям не я було. Я вже знаю, чому його не було, бо прокуратура не надала подання. Значить, прокуратура саботує права. Ну, я ж тобі все те, що я тобі показала на самому початку. Все, це ця система. А хлопці, все. Те, що я думаю, що 18 травня
18 травня було бажано, щоб набагато більше людей з'явилося, тому що вони просто там починають зачиняти двері і роблять там свої суди. Ну добре, ну що, на їх зачинені двері, я сподіваюся, ми зробимо український народний трибунал, і він теж за зачиненими дверями і навіть заочно буде виносити свої вироки. Тому що, ну скільки це може продовжуватися, я не знаю. Я думаю, що настав час покласти цьому кінець. Настав час згадати тих, хто з дерев'яними щитами йшов проти автоматів Калашникова на Майдані. Це все бачили, все. Я вибачаюсь, там ну такі відео криваві, що просто згадати очі тих, хто віддав своє життя за цю країну на фронті, і пора вже ставати нацією, пора вже робити так, що напад або безпреділ по відношенню до одного громадянина, це напад або безпреділ до всієї громади, до всього суспільства. Саме так це працює в розвинутих країнах. Чомусь в Україні, ну я знаю чому, тому що людей до цього привчали, щоб краще було людей в рабстві тримати, людей привчали, що ось його карають, тому що він допригався, да? Або цього заслуговує. А от якщо ти будеш все робити правильно, і багато людей в це свято вірить чомусь, якщо ти будеш все робити правильно, то з тобою нічого такого не станеться. Ні, хлопці та дівчата, якщо роблять несправедливо, не по закону, з порушеннями процедур, да? З порушеннями прав елементарних людських до будь-кого, нехай це буде останній бомж, да? Бо багато людей навіть впевнені, навіть деякі керівники поліції можуть публічно заявити, та це не про люди не протестують, це бомжі зібралися. Тобто вони бомжів за людей чи громадян України не вважають. От. І навіть хто, в кого така думка, то хто думає, що навіть до останнього бомжа, якщо вчинена несправедливість, то його це не буде стосуватися, бо він же не бомж і бомжом ніколи не буде. Люди, не зарікайтесь і навчіться, особливо на прикладі торнадо, розуміти, що буде з вами, коли ви будете в ситуації, що вам треба вчинити якийсь громадський вчинок зробити, чесний, або ви збагатієте, розкрутитеся, що з вами буде. З вами дуже швидко впораються, якщо ви не в цю систему не впишетесь, да, як інші. Тобто мовчати, мати свою долю, передавати частку вище і все таке інше. Ну, а чи хочете ви жити в такій системі, я не знаю. Я думаю, що коли ви будете старенькими, грошей не наколюдуєш. І коли відсутня справжня держава, справжня система соціального захисту, то буде вам дуже погано в старості, незважаючи на ваші сьогоднішні звання, позиції, або як класно ви стоїте, як добре ви влаштувалися. Це цьому прийде кінець. І дуже погано він прийде саме за те, що ви не задумуєтесь над тим, що відбувається до інших людей. Так, Рустам, я тебе зрозуміла. Що ти скажеш нам? Я тебе зрозуміла по справам, тобто, і вже Макс дуже багато. Основне те, що ми сказали, то що за подання, за оці всі схеми, я дуже вдячна тобі за прямий ефір, і я хочу ще наголосити в прямому ефірі також, що 18 травня по вулиці Солом'янській, 2А, об 11 годині в апеляційному суді знову ж таки буде слухання по хлопцям торнадо. Тому, друзі, хто бачите прямий ефір, хто в Києві проживає, хто з інших міст, тому що дуже багато. Я, наприклад, з Полтави буду їхати, деякі з Мелітополя, Запорожжя будуть їхати. Тому давайте зберемося і дамо цій владі прикурити і зробимо в першу чергу підтримку хлопців. Тому що вони заслуговують більшого, те, що вони б'ються і розуміють. Вони, знаєш, як я говорю, вони готові стіни проламати, але вони повинні розуміти, що хто за тими стінами стоїть і чекає їх. І ми повинні максимально зробити для того, щоб чекали ми, а не інші покидьки. Тому я дуже вдячна, я тебе зрозуміла, я обов'язково, я даю в прямому ефірі обіцянку того, що я зроблю, викладу, зроблю колажі, всю інформацію по тим всім людям, які були причетні до побиття, ті генпрокурори, ті всі, я це зроблю. Я тобі добре. Також буду писати, да, там я будеш зрозумів. Інформація, я прошу людей направляти. Є сторінка розвідки закордонних частин УПА.
так вона і називається, розвідка ЗЧ УПА у Фейсбуці, угу. Знайдіть цю сторінку і можна туди направляти інформацію або хоча б робити запити, і куди, там, якщо це файл якийсь, його треба імейлом відправити, наприклад, то це можна робити. Якщо нема відповіді, треба терпеливо очікувати, бо іноді не завжди, скажімо так, руки до цього доходять. Особливо зараз з підготовкою до Конгресу. І будемо, ну що, треба, повторюю, системний підхід. Кожний злочин, кожне зло має ім'я, прізвище по батькові, дату, рік народження і місце проживання. Угу. Давайте починати нашу визвольну процес визволення нації, ну, з елементарних речей. Давайте будемо починати з цього. І також ідею першого національного українського конгресу, зараз вона розповсюджується досить широко, давайте її розповсюджувати далі і будемо готуватися до цієї події. І наша доля, наше життя в наших руках. Це повинні люди розуміти, що немає ніякого генсеку або якогось там лідера, вождя, або ще когось, царя там чи короля, який прийде і стане у нас дуже затишно і гарно в нашому королівстві. Ні, цього не буде. І це є, може, недоліком демократії, але це є також перевага демократії. Люди самі собі вирішують, яке в них буде життя. Якщо люди нічого не вирішують, то в них і життя немає. От і все. Все дуже просто. Окей, я тебе зрозуміла. Ну добре, давай. Тоді на цьому будемо закінчувати. І я сподіваюся, що люди відреагують адекватно. І ми будемо допомагати бійцям Торнадо, які є на сьогодні фактично політв'язнями режиму і корумпованих олігархів. І ми будемо готуватися до більш системного, якби, дій по визволенню людей, яких тримають. Да, також там у хлопців інтернату хочу наголосити, є Лілія Сулейманова, тобто вона займається всіми фінансовими питаннями, тобто закупівля ліків, закупівля продуктів харчування, всіх необхідних побутових речей. Тому я буду дуже вдячна, якщо там номер рахунку і виставлений, і якщо люди будуть брати і допомагати. Тому що 8 бійців, 8 справжніх чоловіків, їх треба кормити, їх треба лікувати, їм треба все робити. Тому що їх не будеш кормити мівімновою чи ще якось. Це чоловіки. Тому, друзі, я буду дуже вдячна, якщо ви будете також сприймати в цій проблемі. Зрозуміло. Далі. Віктор, пан Віктору Панаджетідзе, який пише зараз в коментах, він пише, що в мене є багато відеосвідчень хлопців, якщо потрібно, на моєму ютюбі Віктор Панаджетідзе. Так. Пане Вікторе, вам треба підготувати п'ятихвилинне звернення. Якщо там свідчення хлопців, вам треба, значить, сісти, знайти оригінали цих відео, зробити якийсь колаж, якийсь монтаж, зрозуміло, да? І Конгрес буде проглядати 5-хвилинні відеозвернення. Але це треба приготувати і потім зв'язатися, наприклад, навіть зі мною, і тоді через файлообмінник ми зможемо закачати ці файли на носії. Зрозуміло, да? Це треба зробити фізично. А просто сказати, в мене на YouTube там щось є, ну, ви зрозумієте правильно, ніхто не буде ходити по безмежним просторам Ютубу і вишукувати все. Ніхто цим повинні, ну, я маю на увазі з організаторів Конгресу, бо робота і так вище криша, зрозуміло? Вам треба це, ви хочете зробити різницю, ви хочете свій внесок зробити в загальну боротьбу, будь ласка, знайдіть час, ви краще за всіх знаєте свої відео, ви краще за всіх знаєте, де вони знаходяться. Будь ласка, якщо їх вже нема на комп'ютері, знову перезавантажте їх з Ютубу, зробіть, будь ласка, монтаж 5 хвилин, або якщо там багато свідчень, і всі вони дуже важливі, може 10 хвилин, 8 хвилин, зробіть відео, потім ви зв'язуєтесь з нами, кажете, в мене є відео, я готовий залити це на файлообмінник, щоб ви собі це перекачали на носій, який вже прибуде фізично на Конгрес, буде його вставлено в девайс, і воно з'явиться на екрані, і весь Конгрес буде мати змогу з цим ознайомитися. А просто сказати, в мене є на Ютубі, ми ж на Конгресі не скажемо, знаєте що, ось адреса, йдіть на Ютуб і дивіться. Ні, цього не буде. Давайте працювати так, як воно треба,
щоб це було зручно, щоб це було зрозуміло і щоб це було ефективно. Давайте з цього почнемо і продовжимо, якщо можна так сказати. За адвокатами я не знаю, що нам вирішувати. Так, тому Слава що... Укроп пише, Олена, я теж Олена, я теж з Полтави, як з тобою зв'язатися? Тобто, скажи, як зв'язатися, ну, як, по Фейсбуку, я думаю, треба зв'язатися. Ну, в мене є стрілка там, де Олена Шевченко, будь ласка, заходьте, дивіться там. Навіть по твоєму прямому ефіру можна нажати прямий ефір з Оленою Шевченко, і мене можна швидко знайти. Це не проблема. Так, пане Віктор каже, вони усі змонтовані, добре. Дуже добре, нам вони треба. Просто вони... розумієш питання щодо адвокатів, реально. Да. О Боже, ти що там впав? Ні, я зачепився за. Ти живий? Ну. Рустаме, ти живий? Да, просто розумієш, ще щодо адвокатів, ну реально, щоб зараз знайти гарного адвоката безкоштовно, це нереально. Ти сам це розумієш. А в хлопців грошей немає. Щоб був дійсно адвокат, який був незалежний, який ще був не проданий нашій владі, а робив те справу. Безкоштовно ніхто не хоче цим займатися. І в цьому проблема. Ну, зрозуміло тоді. Так. Так. Ну, значить, ну, шукати для початку треба знайти адвоката, зрозуміти, про які гроші йде справа, і тоді вже збирати ці гроші. Якось так. Ну, добре, давайте, будемо закінчувати тоді. Я думаю, що всім Давай. Все зрозуміло. Я тебе цілую, обнімаю, дякую тобі. Да, я дякую тобі, що ти знайшла час, і за те, що ти продовжуєш знаходити час для того, щоб, ну, якби, допомогти не просто своїм власним. У мене часу, силу досталь. Я дала хлопцям слово, що мої хлопці з Торнадо, вони будуть на волі. Я дотримуюсь цього, і це стосується кожного політв'язня, які зараз при режимі Порошенко і наших всіх оцих козликів сидять. Отак. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую за це. До побачення. До побачення.